В Україні триває вакцинація працівників освітньої сфери від COVID-19. Зверніться до керівника вашого закладу, щоб він вніс вас у списки. Керівники закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти передають списки в органи управління освітою місцевих рад. Ті надсилають списки в управління чи департамент освіти і науки, обласної, державної чи Київської міської адміністрації, а вони передають департаментам охорони здоров'я. Керівники закладів профтех та фахової передвищої освіти надсилають списки відразу в управління чи департамент освіти і науки обласної, державної чи Київської міської адміністрації, а вони передають департаментам охорони здоров'я. Керівники закладів вищої освіти надають списки охочих вакцинуватись лише департаментам охорони здоров'я обласних, Київської міської державних адміністрацій. Регіональні координатори з вакцинації контактують із закладами освіти і повідомляють, коли мобільна бригада приїде вакцинувати колектив. Важливо, що уточнені списки керівники мають надати до першого приїзду мобільної бригади до закладу освіти. Надалі, якщо в закладі будуть охоче вакцинуватись, графік треба погоджувати з регіональними координаторами з вакцинації індивідуально. Схема вакцинації єдина для всіх закладів освіти, незалежно від форм власності. Для всіх, хто отримає першу дозу, буде зарезервована друга доза вакцини. Деталі на сайті та за номером контакт-центру.